Щодня до обласної міліції звертаються виборці, кандидати у народні депутати-мажоритарники та представники політичних сил. Від початку виборчого процесу правоохоронці області зареєстрували 106 повідомлень про правопорушення. Найбільше їх у Збиразькому та Зборівському виборчих округах, найменше – у Чортківському. Більшість процентів 50 стосується щодо порушень, пов'язаних з незаконною агітацією. На другому місці йде пошкодження наглядної агітації, рекламної агітації, це бігбордів, інші дії. І на третє вже інші пішли відносно підкупу виборців, відносно вчинення хуліганських дій і ряду інших. За всіма випадками правоохоронці провели докладну перевірку, запевняє Василь Облищук. У результаті за трьома зверненнями прокуратура порушила кримінальні справи. Два звернення передали на розгляд суду. Винуватці решта зареєстрованих правопорушень понесуть адміністративну відповідальність. Перший випадок було, коли проводилася акція біля міської ради. Один із молодиків напав на першого секретаря, ну, я фамілію не хочу сьогодні озвучити, міської партії. Чинив хуліганські дії, ми затримали, порушили кримінальну справу і матеріали скерували в прокуратуру. По-іншому, це були крадіжка, привезли агітаційні матеріали до партійного офісу, залишили без нагляду. В вечірній час окремі категорії осіб із числа бомжів скористалися безнаглядністю і викрила. Буквально на другий день ми встановили цих осіб, всі обставини з'ясували і направили матеріали до суду. У день виборів на кожній виборчій дільниці працюватимуть по два правоохоронці. Загалом по області у посиленому режимі чергуватиме більше 2000 міліціонерів та працівників Державтоінспекції. У резерві – спецпідрозділи «Сокіл» та «Беркут». Аби міліціонери знали, як поводитись під час виборчого процесу і нюанси законодавства, з ними проводять відповідний інструктаж. Також відпрацьовані рекомендації для правоохоронців щодо самого дня голосування. На сьогоднішній день ми формуємо групи, формуємо слідчо-оперативні групи, що у день виборчого процесу, у випадку ускладнення ситуації, щоб могли оперативно зреагувати, надати допомогу, тому що міліція, ви знаєте, не є суб'єктом виборчого процесу. Натомість основна задача міліції – це забезпечення правопорядку під час виборчих перегонів і особливо в день проведення виборів. Вже завтра правоохоронців залучатимуть до охорони громадського порядку при роздачі бюлетенів по дільницях області. Самі ж міліціонери зможуть проголосувати 28 жовтня, запевняє Василь Облищук. Для них передбачений транспорт і резерв людей на підміну.